Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензор.нет» та я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте підписуватись на сторінку «Цензор.нет» у Ютубі, лайкати та шерити нас. Про сексистів, стерилізацію і корабельні сосни. І про мовчання президента, і з цього приводу, яке вже перетворилося на фарс. Інтернет уже 2 доби обговорює розмову 2 топових депутатів зі «Слуги народу», які оцінюють своїх колег за такими професійними якостями, як робоча баба і корабельна сосна. Охерні, взагалі красота. Так. Да. Така поддута, звісно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнінг, хто баба робоча, взагалі. Так, як корабельна сосна, по суті. Аж як корабельна сосна, по суті. Ну, тут отхуярять, блядь, 300 встреч за 4 місяці. Да, можна. Виграють, блядь, чисто. Да? Конечно. Ну, так, енергетика. Енергетики много. Ну, президенту ты заведешь, то увидишь, там, блядь, охуеет. Подпрыгнет, выкурит все айкосы. Скажет, ну, баба, да, баба, да. Депутатки, яких обговорювали, а це Тетяна Домбровська та Ірина Алахвердієва, виявились настільки ноунеймами, що вирішили навіть не коментувати цю історію і не відповідати на прямі образи. Що цікаво про образи в стилі «Ліцо женського пола – не чоловік» промовчали навіть фракційні феміністки і колишні реформаторки. Хоча, в принципі, що можна було очікувати від людей, які давно змирилися з тим, що серед їх колег ходить депутат із судимістю за зґвалтування, це я про Романа Іванісова. І, очевидно, усі разом вирішили підтримати того ж таки Давида Арахамію, який сказав, що це просто така боротьба за гендер на позитивній ноті. Вы знаете, что у нас в этом году большое превалирование гендерных квот, и кандидатов женщин мы бы хотели, чтобы было много. И сейчас в парламенте идет дискуссия о том, что это может быть даже до 50%, поэтому, в общем-то, считайте это таким, по сути, в юмористическом стиле, началом того, что в политике будет много женщин. Наступний факап від Галини Третьякової. Це очільниця Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. І, до речі, вона є учасницею гуманітарної підгрупи у тристоронній групі контактів, де Галина Третьякова опікується питанням, як же ми будемо жити з ополченцями. Галина Третьякова на повному серйозі розмірковує про стерилізацію, щоб запобігти появі наступного покоління таких же отримувачів соціалки. У них навіть колись був заступник міністра соціальної політики, лорд один. Він сказав, що той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособ'я якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика. Хочу сказати, що дуже часто от Лі Куан Юня там згадують, да, що там дуже гарний там Сінгапур. Лі Куан Ю кастрував, стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти. Дуже жорстокими методами, ну, я б сказала, навіть такими, ну, садісткими, викорчовували в нації елементи, які не є захисниками і годувальниками. Пісню співати потрібно тому, хто кожен день встає на захист своєї батьківщини, на захист своєї домівки, на те, щоб годувати своїх утриманців. Всі, хто цього не робить, вони не можуть відносити себе до гідного життя. Ну, отак, я вважаю, потрібно захищати просту людину. Але не просто просту людину, а ту, хто хоче працювати, або ту, хто хоче захищати громаду, от, нашу націю. От така має бути система, така в мене філософія. І тут головне питання, а що ж президент України? Чому Володимир Олександрович так дивно реагує на гучні скандали, які точно вдарять по виборам і не забудуться? Тим паче, у 6-го, як ми побачили, є час і бажання, і можливості полякати далекобійників у секретних чатиках. Хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете, ви не способні. Да? От, ну, ви хоч трішечки не заважаєте. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо. І вас також знайдемо. І буде
боляче. А от з управлінням власною фракцією у чатиках і наяву у президента величезна біда. Злі язики подейкують, що від президента спеціально приховали усі гучні історії. Тим паче зробити це зараз дуже нескладно. Тому що Володимир Олександрович сам не так давно зізнавався, що не читає той же Фейсбук через надмір порохоботів, а тепер, очевидно, він не читає ще і телеграми, і взагалі новинні сайти. А у тих порадах для комунікації, які були поширені в інтернеті, для слуг народу взагалі радять не зважати на цей скандал. Мовляв, виборець навіть дуже любить ці мужські розговори про ліц женського пола. Походу президента, який двічі бив рекорди на виборах, все більше закривають у теплій ванні. А тепер, власне, чому важлива реакція на ці історії? Зеленський уже почав втрачати довіру серед виборців, тому що згідно останніх соціологічних досліджень, недовіра до Зеленського вперше сягає 50%. У той же час топові обличчя правлячої партії оцінюють своїх колег-депутаток жіночої статі виключно за тюнінгами і кількістю відпаханих зустрічей. А ще вирішують, кому народжувати, а кому ні. Уже за кілька місяців на виборах партія ОПЗЖ у багатьох містах нашої країни може взяти потужний реванш. А що пропонує правляча партія? Робочу бабу і давайте стерилізувати усіх. До речі, мені дуже складно розуміти, чому Володимир Зеленський, який постійно повторює, що як йому пощастило із дружиною, із партнером Оленою Зеленською, які в нього прекрасні діти, як він пишається своєю дочкою, допускає таке дрімуче середньовіччя. Тим паче він сам інкогніто зареєструвався на чаті у Вайбері для далекобійників, але не зміг зайти у свої ж партійні. І, до речі, чомусь не попрохав напередодні виборів своїх однопартійців стулити пельку і не лякати жіночу аудиторію на виборах. І ще один важливий момент. Піарники президента, слуг народу, фракції, партії вважають, що подібні скандали ніяким чином взагалі не вдарять по рейтингах ні президента, ні фракції, ні партії, яка піде змагатися на місцеві вибори за свої місця. Походу, піарники просто збрехали, тому що навколо сексуальні скандали запам'ятовуються найбільше. Згадаємо того ж самого Богдана Яременка, доброго фахівця з міжнародних справ, який вляпався в історію лише через анал-табу. Так само депутати Корнієнко та Арахамія запам'ятаються укоріненням міцного стереотипу, що жінка в Україні – це така відтюнінгована лялька, яку просто беруть на роботу у партії, в державні структури, щоб серйозні чоловіки періодично знімали напруження і розважалися від управління державою. А Галина Третьякова, попри те, що вона говорила непогані речі, в цілому розізлила усіх, бо самотужки вирішує, кому народжувати, а кому ні. І чиї діти елітніші, а чиї недосконалі. Подібні особисті історії пам'ятають десятиліттями. Це уже зараз наш народ може не пригадати, що було на початку року. Наприклад, що було в Омані, що сталося в Тегерані і про корупцію сімейства Єрмака. Але про те, що у фракції президента дуже багато людей, незадоволених сексуальним життям, та й банально просто вчасно не вміють закрити рота, знає тепер кожен собака в цій країні. Це був проект «Без цензури» та я, Марина Данилюк-Єрмолаєва. Не забувайте підписуватись на нашу сторінку, лайкати, коментувати і шерити нас. Нічого особистого, тільки факти.